Звуковий аналіз слів. Давайте розглянемо малюнки. На одному зображенні діти, а на іншому дині. Визначимо, скільки звуків у слові діти. Перший звук – «д» – м'який приголосний. Наступний звук – «і» – голосний. Третій звук – «т» – приголосний. І останній звук – «и». В нашому слові 4 букви і 4 звуки. А тепер схематично позначимо наші звуки. Перший звук – м'який приголосний. Позначаємо двома рисочками – «д». Наступний – голосний. Позначаємо кружечком. Приголосний позначаємо рисочкою. Це звук «т». І останній звук «и» позначаємо кружечком. Ось ми зробили звуковий аналіз слова «діти». А тепер визначимо кількість букв і звуків у слові «дині». Перший звук «д» – твердий приголосний, «и» – голосний, «н» – м'який приголосний, і останній звук «і» – голосний. В нашому слові 4 букви і 4 звуки. Позначимо це слово схематично. Для кожного звука є своя клітинка. Перший звук «д» – твердий приголосний, позначаємо рисочкою. Наступний звук «и» – голосний, кружечок. «Н» – м'який приголосний, позначаємо двома рисочками. І останній звук «голосний» – позначаємо кружечком. Ось ми зробили звуковий аналіз слів «діти» і «дині». Дякую за увагу!